Чергова спецоперація СБУ. У російському ТОПСЕ вигорів нафтопереробний завод. Місцеві жаліються, що бачили у небі дрони. А під Красноярськом охопило вогнем тамтешнє підприємство. Що виробляли там? Які наслідки? Говоримо у цьому випуску. Ви на каналі «Січас». Підпишіться і до головного. Полум'я охопило черговий нафтопереробний завод «Роснефті». Про це пізно ввечері середи 24 січня писали російські телеграм-канали. Велике фаєр-шоу спостерігали мешканці російського міста Туапсе в Краснодарському краї. Причина прогнозована – атака з неба. Очевидці кажуть, що чули звуки БПЛА. Скажу більше, тамтешні повідомляли про проліт кількох дронів. Їх бачили і до, і після загорання на нафтобазі. Сейчас об'ють. Збейте, пожалуйста. Збейте. Російський паблік Меш стверджує, що нафтобазу було атаковано трьома українськими безпілотниками «Бобер». Який цей апарат має вигляд, ви бачите на фото. Дальність його польоту сягає 800 кілометрів. Такі залізні пташки вже долітали та атакували вежі Москва-Сіті та були застосовані для ураження заводу окупантів із виробництва електроніки для ракет типу Х-31, Х-35 та Х-59. А також складу, на якому зберігалися ракетні частини до балістичних ракетних комплексів окупантів. Перший дрон, як стверджують автори допису, був помічений у небі о 23:17. Протягом наступної години прилетіли інші два. По ним відпрацювали чергові засоби ППО, уламки двох «бобрів» впали в море, а третього звалилися у вакуумну колонну установку. Почалася пожежа, що розрослася до 200 квадратних метрів. Територію довкола Туапсинського нафтопереробного заводу перекрили, а на місце одразу ж прибули вогнеборці. Одна пожарка, вторая виїжджає. Повністю пожежу вдалося загасити лише під ранок 25-го числа. Місцева влада заявила, що за попередніми даними постраждалих немає. При цьому канал «База» пише, що у пошкодженій безпілотником установці було 112 тонн бензину та ще 200 тонн мазуту. Ймовірно, все вигоріло. Зазначу, що неподалік із нафтобазою проходить центральна траса в напрямку Сочі та міжнародного аеропорту, де в проміжку з 23:13 24 січня до 2 години 7 хвилини 25 числа за місцевим часом був оголошений план «Килим». Зазвичай його запроваджують за умови, коли у небі помічають невідомі або ж небезпечні об'єкти. У зв'язку з цим було затримано два рейси. Чотири повітряні судна із Стамбула, Москви, Саранська і Пензи кружляли в повітрі в очікуванні дозволу на посадку. Деякі літаки були перепрямовані в мінеральні води і Ставрополь. Вже на ранок четверга вітчизняні ЗМІ, зокрема Суспільне, з посиланням на джерела заявили. Потужна пожежа на НПЗ у Туапсе стала результатом спецоперації Служби безпеки України. Зазначається, що нафтобазу атакували безпілотники СБУ, і внаслідок пожежі на об'єкті пошкоджень зазнала установка первинної обробки нафтопродуктів, а саме вакуумна та атмосферна колони. СБУ б'є вглиб РФ і продовжує атаки на об'єкти, які не тільки мають важливе значення для економіки Росії, але й забезпечують паливом ворожі війська. Далі буде багато сюрпризів. Системна робота триває, повідомляє джерело. І дійсно, робота триває. Цієї ночі ще одна пригода торкнулася Красноярська. Неподалік від міста розгорівся цех із виробництва аерочовнів. Про це сповіщає медіаресурс «Астра». Площа займання сягнула понад 1700 квадратів. Там виготовляють дорогі плоскодонні водні судна із надувними твердими корпусами, а ще авіаційні двигуни. Близько 40 людей евакуювали. На місці працювали 27 осіб та 8 одиниць техніки. Про причини цього займання не повідомляють. Ну і не дає про себе забути Білгородщина. У самому обласному центрі оголошено ракетну загрозу. Чому горлає сирена, місцевий губернатор не пояснив. Інформації про прильоти немає. Ну, а тим часом між тим же Білгородом та Туапсе, згаданим вище,
На тлі учорашніх вибухів назріває чергова гаряча точка. У мережі люди розсварилися. В чатах несуться звинувачення поміж росіянами. Мовляв, коли Білгород бомбили, решта федерації святкувала Новий рік та накривала на столи. А тепер, мовляв, отримуйте і ви ніякого єднання. То невже сусіди самі перегризуться за те, кому ж важче? Які думки з цього приводу у вас? Залишайте їх, будь ласка, у коментарях. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал «Сейчас», якщо хочете отримувати оперативні, свіжі та, що найголовніше, правдиві новини. Ну і вже за мить дивимось про те, які катаклізми переживали росіяни вчора. Залишайтеся з нами, не перемикайтеся. Під Челябінськом палає місцевий завод. У Краснодарському краї росіян трухонуло не на жарт. Там сильний землетрус. А Сахалін без перебільшення накрило з головою снігом. Природа не мила до сусідньої країни. Дайджест катаклізмів із РФ до вашої уваги. Вітаю на каналі «Сейчас» і «Нумо запалювати». У Росії нова пожежа. Під Челябінськом палає меблева фабрика. Підприємство знаходиться за 2 кілометри від селища Батуринський. Про таке 24 січня зночі писали російські пабліки. Стихія накрила щонайменше 3600 квадратних метрів. Загалом на місці працюють понад 60 спеціалістів та 80 одиниць техніки. Керівництво каже, що згорів один з цехів, але фабрика нібито продовжує працювати у звичайному режимі. Про постраждалих наразі невідомо. Російські ЗМІ при цьому пишуть, що нібито під ранок пожежу вже загасили. В Улан-Удэ невідомі підпалили будинок пенсіонера Валерія, який поселив на своїй ділянці 21 бездомну кішку та 87 бездомних собак. Вчинок абсолютно варварський. Всі кішки і майже половина псів згоріли живцем. Вони просто задихнулися в диму. Решта хвостатих розбіглися від страху. Самого власника притулку доправили до лікарні. У місцевому зоозахисному фонді вважають, що підпал влаштували місцеві жителі. За те, що дідусь збирав ними ж викинутих по району тварин і розміщував чотирилапих у себе. Серію надзвичайних подій підтримала Якутія. В житловому будинку міста Томот стався вибух газу. За інформацією телеграм-каналу ШОТ, здетонувало приблизно о 12:10 за місцевим часом у 4-поверхівці на вулиці Кірова. Внаслідок потужного хлопку газоповітряної суміші розвернуло кілька вікон будівлі. Поранення отримали 5 осіб. Стан 2 постраждалих оцінюється як вкрай важкий. Їм діагностували серйозні опіки 3-го ступеня. За життя потерпілих борються лікарі. На місці також працюють всі екстрені служби. На примках природи ми не зупиняємося. Вогонь був, потопи були, зледеніння та снігопади тривають. Аж тут росіян здивувала нова витребенька. У Краснодарському краї стався землетрус магнітудою аж 4,5 бали. Поштовхи місцеві сповна відчули на собі. Даних щодо постраждалих немає. За наявною інформацією, епіцентр знаходився за 29 кілометрів на південний захід від Краснодара та за 11 кілометрів на північний схід від селища Ільський. А так, у сусідів все стабільно. Черговий населений пункт у червоній зоні. Режим надзвичайної ситуації запровадили у Южно-Сахалінську через негоду. На острів знову обрушилася надсильна хуртовина. У 11 районах Сахаліну оголошено сильну лавинну небезпеку. За інформацією медіаресурса ШОТ, у місцевому аеропорту вже затримано на виліт і приліт 28 рейсів. Рух на ряді доріг повністю закритий, видимість на трасах нульова. Автомобілі у дворах засипає снігом, а кучугури вищі за людський зріст. Ну, короче, я от пойду, наверное, сейчас куда-то вот туда. Охренеть. А там вообще под второй этаж. Пойду-ка я, наверное, через балкон, здесь я навряд ли выйду.
Люди пересуваються у снігових печерах. Лишень погляньте на це. Вот так вот пробиваю. И там ещё до дороги вроде просвет есть, а до дороги ещё метров 15. Ужас, короче. Полный. Магазин надо. Вроде бы соседи сейчас пытаются тоже выйти. Рух громадського транспорту у місті так само скасовано. Ну і чергова комунальна аварія докотилася до Новосибірська. Частина будинків у центрі міста залишилася без світла, про це повідомляють місцеві. Але точна кількість будівель поки невідома. Комунальники повідомили, що йдеться про велику аварію і розповіли, що отримали дані про тригодинне відключення. Але офіційної інформації наразі немає. Ну, звісно, немає. Як і грошей на ремонт комунальної інфраструктури? Верхівка регіону заявляє, що коштів не буде навіть через рік. Зокрема, ця відмовка стосується потреби ремонту старих ліфтів у багатоквартирних будинках. І так по всій Росії. Ну, як думаєте ви, чи знайдуться кошти на латання старих труб та комунікацій, аби росіяни не замерзали у люті морози та не ошпарювалися укропом від гейзерів, що виникають на місцях поломок просто на вулицях? Пишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. Не забувайте про вподобайки та підписки на канал «Сейчас».